Кожна людина хоча б раз у житті мріє потрапити на бал, на справжній бал, де дівчата у довгих сукнях, а юнаки в костюмах та з метеликами. Таку можливість отримали молоді люди Красноармійська. Напередодні в Палаці культури шахтоуправління Покровське пройшов перший в історії нашого міста різдвяний бал. Ініціатором його проведення став народний депутат, герой України, президент шахтоуправління Покровське Леонід Байсаров. Це їх перший в житті справжній бал. Неможливо підібрати слова, аби описати емоції, які нахлинули на конкурсантів з першими кроками на паркеті. Вони – це 26 прекрасних пар дебютантів. Це кращі представники учнівської та студентської молоді міста, а також юнаки та дівчата, які працюють на шахтоуправлінні Покровське. У нас на предприятии уже так сложилось давно, что главный инициатор всех наших начинаний – это, конечно же, Леонид Владимирович. Ему, как человеку неравнодушному, не все равно, кто будет завтра работать на предприятии и какие дети, какая молодежь сегодня растут. З моменту, коли молоді люди отримали запрошення на бал, життя для них почало відраховувати зворотній час. Два місяці, тиждень, день, час і ось та сама хвилина. Для меня тяжелее всего было выбрать время, все-таки как бы тренировки и работу совместить было тяжело, но я постарался как бы это сделать, и мне кажется, получилось. Занимались профессиональными хореографами, которые учили нас не только умению красиво танцевать, но еще и хорошим манерам, искусству общения. Для участі у різдвяному балі дебютанти підготували три танці – урочистий полонез, під який вони вийшли на паркет, веселу польку, ну і, звичайно, чарівний вальс – король балів. Різдвяний бал проходив у повній відповідності до традицій, яких століттями дотримуються у європейських столицях. Тут грав духовий оркестр, були гості у вечірніх нарядах, офіціанти, які розносили келихи з шампанським. Ну і, звичайно ж, можна було підтримати та поболіти за своїх фаворитів. Дуже приємний конкурс, дуже красивий. Дякую велике організаторам цього конкурсу. Большое спасибо. У меня дочь участвовала в этом конкурсе. Очень шикарное мероприятие. Подготовка великолепная. Участники, оркестр. В общем, масса впечатлений. Таким чином, у вирі яскравих подій непомітно минуло майже дві години. Всі пари були прекрасними і неповторними. Наприкінці заходу вони одержали грошові сертифікати, які надав благодійний фонд «Надія» на отримання косметичної продукції. Дебютанти зізналися, що від балу у них залишаться неймовірні враження та чудовий настрій на весь рік. Мені дуже подобалось. Я, в принципі, чекав, що буде все так чудово. І думаю, може, ще буде повторятися в дальнейшем. Я був просто в восторгі від даного балу. Я взагалі навіть не предполагав, що в нашому місті може бути бали такого міжнародного, я вважаю, рівня. Дівчатки всі молодці, мальчишки теж всі умнички. Взагалі вечір просто супер. Але який же бал без короля та королеви? Ними стали Дмитро Безкровний та Альбіна Башак. Молоді люди працюють на шахтоуправлінні Покровське. Я танцювала з удовольствием, волнення присутствовало, але я була уверена, що ми станцюємо добре. Ми тренувалися, ми старалися, ми пробували, не вийшло, розстраювалися. Але в кінці кінців все-таки ми чогось добилися. Я рад за нашу шахту, за наше підприємство, що воно дало можливість нам настільки близько познайомитися, подружитися і просто виступити і отак от побідити. Король та королева балу, окрім грошового винагородження, отримали чудові квіти і додаткові призи. Таким чином можна сміливо визнати, що різдвяний бал вдався на славу і стане ще однією чудовою традицією молодого колективу шахтоуправління Покровське. Більш детальніше про те, як пройшов бал, дивіться у різдвяні свята на телеканалі «Орбіта».